Пропоную вам рецепт домашньої пахвали із тіста філо. Пахвала – це популярна солодощ із східної кухні. За цим рецептом готується дуже просто і виходить неймовірно смачно. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. За допомогою чаші блендера або м'ясорубки волоські горіхи перебиваю до стану крихти. Ось яку горіхову крихту маю для приготування. Заздалегідь тісто філо розморозила, ось яке воно тонке. Вершкове масло розтопила на водяній бані, або можна розтопити у мікрохвильовій печі. І одразу ще гарячим, розтопленим маслом змащую лист філо. Зверху посипаю крихтою волоського горіха. Потім за допомогою великої дерев'яної шпажки скручую лист начинкою у рулет. Далі пальцями збираю тісто у гармошку та виймаю дерев'яну шпажку. Потім рулет перекладаю у форму, у якій буду випікати. Таким самим чином продовжую змащувати вершковим маслом кожен лист, а також присипати крихтами горіхів і згортати у рулет, таким чином формуючи пахлаву. Трішки масла залишилось, ним змащую зверху всі рулети і ще посипаю залишками горіхів. Далі розрізаю на 4 частини та відправляю у духовку випікатись на 25 хвилин. А тим часом готую сироп для пахлави. До каструлі всипаю всі вказані інгредієнти та перемішую. Потім каструлю ставлю на вогонь, після закипання варю на маленькому вогні 10 хвилин. З готового сиропу виймаю шматочки лимона, вони вже віддали свій смак та аромат. Пахлава вже готова, виймаю і одразу заливаю гарячим сиропом. Не бійтесь, що сиропу здається забагато. Через 15-20 хвилин сиропу майже немає, пахлава вже вібрала в себе весь сироп. Але одразу не поспішайте смакувати, залиште на 2 години.
Тут потрібно витримати цих 2 години, але це того варто. А вже потім насолоджуватись. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків, а я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.